Мойсей Фішбейн. Крим. Літо. Закрити очі. Тільки дотик, і вже немає вороття. І жити так, і жити доти, аж поки вистачить життя. І жити шкірою, і жити, немов за давніх прачасів, коли не чули хвилі й віти поміж собою голосів, коли існує тільки спека, існує тільки тепла рінь, є тільки хвилі, і далека холодна хвиля б'є в теплі, є тільки доторки спекоти до розімлілої руки, забути, звідки ти і хто ти, забути простори й роки, забути виміри і міри, і забринить височина, коли розпеченої шкіри торкнеться крапля крижана. Переможного миру вам!